Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак. 4 хвилини по 11:00 в українській столиці триває прямий ефір. Це дійсно Радіо НВ. Я називаюся Олег Білецький. В найближчі хвилини поговоримо про ситуацію військову і навколо військову. Іван Ступак, колишній співробітник Служби безпеки України, військовий експерт, доєднується до нашого ефіру. Мої вітання, доброго дня. Вітаю, вітаю. Дякую, що запросили. Дякую, що зголосилися. Ну, почнімо, певно, з інформації, яку я вже озвучив так попередньо в двох словах для нашої аудиторії. На початку ефіру йдеться мені про атаку радіолокатора «Контейнер» з дальністю виявлення близько 3000 кілометрів. Такий локатор був заатакований на території Росії в місті Кавилкіна, це є Мордовія. Територія наразі Російської Федерації, про це стверджують, ну, власне, в українській розвідці про це говорять. З цікавого, відстань від українського кордону до місця ураження є 680 кілометрів. Ну, а щодо самого об'єкту, то ось ця система, вона входить до... скажімо так, до устаткування російської розвідки, попередження про повітряно-космічний напад і так далі. Тобто, ну, важко собі уявити, що це була, знаєте, якась там випадкова ціль, випадковим чином заатакована. Та? Тобто, фактично, ми можемо говорити про те, що якщо вдалося, ця система, вона допомагала росіянам зрозуміти, що відбувається по українській стороні фронту, по стороні контрольованій українським військом, ну то це дозволяє зробити висновок, що в подальшому ми будемо бачити щось таке навіть на відстані в понад 600 кілометрів, так? Так, чудове питання, але давайте дам вашим поважним слухачам, потім глядачам трішки гостроти в цьому питанні, бо те, що ви зазначили, так, це дійсно є, там відкриті джерела, це радар, 3000 кілометрів, 100 кілометрів в висоту, 3000 в довжину, це все є, але цей радар, він входить до так званого російського ядерного щита. Тобто це ядерні сили, і до чого я веду, що Російській Федерації в концепції нанесення ядерного удару є один з переліків, що у випадку атаки на ядерний потенціал Російської Федерації РФ має повне право нанести удар у відповідь. Тобто до чого веду, що Україна перетнула ту російську межу, яка була записана в концепції використання ядерної зброї, і, не знаю, пошкодила, знищила або пошкрябила частину російського ядерного потенціалу. Тобто, от так для розуміння, куди прилетіло. Ну, це цікаво, так. Тобто, по-перше, тут, я розумію, про що ви говорите, ви наголошуєте не лише на відстані, але й на, скажімо, на самій суті того об'єкту, який був заатакований. Та. В такому разі, яким чином росіяни на це реагуватимуть? Йдеться про посилення там протиповітряної оборони, чи, можливо, йдеться про якісь намагання атакувати у відповідь? Що після цього ми побачимо? Ну, атаку у відповідь. 100% атаки у відповідь, і вони будуть, на жаль, із балістикою, і з крилатими ракетами, і з безпілотниками. Тобто їм треба теж певний час на те, щоб переоснаститися, підтягнути більше там безпілотників, привести їх в нормальний стан, в правильний, які потрібні ракети, цілі. От цілі – це для росіян дуже важливо. Так, вони можуть робити це хаотично, а чорт з ним, давайте, от куди прилетить, туди прилетить. Але вони все-таки, треба визначити, здебільшого визначають конкретні локації, куди вони хотіли влучити. Вони, наприклад, теплоелектроцентралі, як президент зазначав, Трипільська ТЕС, в неї на секундочку прямувало 11 ракет. Карл, 11 ракет. Так, 7 було збито, але 4, на жаль, були в суху, залетіли в цю теплоцентралі, повністю вибили її з ладу. Ну, окей, не знаю, повністю, не повністю, але вона не працює і вона палала дуже яскраво. Тому я думаю, що росіяни зараз працюють над вивіренням цілей, що їх цікавить, куди мають на меті бити, і потім будуть нанести удари. Тепер от буквально два слова скажу з приводу відповідей. Вчора ж також були масштабні прильоти по Криму, там дуже серйозні, і не тільки по Криму, і по материковій частині РФ. І зранку, на жаль, приліт по Чернігову з балістикою, загиблі є. Давай так, на моє велике переконання, це була одна з таких спроб атаки на військові об'єкти, які розташовані
в Чернігівській області, бо тактика дуже зараз така звичайна для росіян, класична. Що вони роблять? Засилають в глибину безпілотники, суперками різні. Вони десь можуть 50 до 100 кілометрів можуть залітати в глиб території України, знаходитися непоміченими, на жаль, в багатьох випадках для наших сил протиповітряної оборони, виявляти щось надзвичайно смачненьке для них, цікаве, і потім продавати координати екіпажу Іскандерів, і вони протягом там 5-10-15 хвилин наносять удар. Так само ми втратили гелікоптери на одному з напрямків, які сіли дозаправлятися, розрахунок Хаймерсу і Патріот, дві пускові установки. Щодо того, як зараз виглядає російська розвідка, чи є взагалі можливість це оцінити бодайже з відкритих джерел? Чому я про це питаю? Тому що, окрім ось цієї інформації про атаку дронів там, в Мордовії, власне те, з чого ми починали, ну давайте пригадаємо, і великий літак був знищений певний період тому, близько місяця, якщо я не помиляюся, та який слугував росіянам якраз за таку дуже потужну, скажімо, в повітрі бази для розвідки, і те, що вони мають зараз, на що вони опираються, отримуючи інформацію про те, що є за лінію фронту по українській, по контрольованій Україні стороною. В першу чергу це люди, на жаль, не можу пояснити, вербують когось за гроші, когось за паспорт, когось за совість, ти ж русський мір, підтримуєш, є такі люди, третій рік війни вербуються. Я ще можу якось зрозуміти там до початку повномасштабки, якось. Після люди сидять в бомбосховищах, в погрібах цих, і все одно працюють на росіян. Виходять з цього після обстрілу, знаходять мережу і починають скидати координати. Це люди. Це те, що вони можуть побачити. Блокпост, переміщення наших військових. Почули переміщення вночі під час дії комендантської години, наприклад, на автостраді, переміщення важкої техніки. І одразу повідомляють, треба віддати належне. Українська контррозвідка теж працює на опередження і дуже активно використовує трюк, коли дві вантажівки взад-вперед декілька годин просто там на одній ділянці траси ганяють туди-сюди і просто плутають людей, які намагаються вирахувати, так скільки там проїхало? 15 одиниць? Ого! А туди скільки проїхало? 25? А насправді це дві одиниці, вони туди-сюди ганяли. Тобто, різні є схеми, як можна вводити в оману. Друга складова – це техніка. На жаль, у росіян є технічні можливості. Це різноманітні великі комплекси спостереження, антени, літаки. Оці ось літаки А-50, скільки там пошкоджено, знищено, але все одно вони залишаються в них. Ми не знаємо, в якому вони технічному стані. Ми не знаємо, який там екіпаж, бо навіть важливо, скільки автівка, скільки водій з його навичками, так само і з цими літаками. Є, наприклад, наземні. Служба безпеки України буквально декілька днів тому, скажімо так, нашампурила дуже жирну ціль, таку антенну спостереження, НЕБА-У, тобто дуже таке потужно установку в Брянській області, 7 безпілотників просто зробили з нього такий російський сир, нашинкували її, і ця установка могла бачити на глибину до 700 кілометрів, орієнтовно до кордону з Придністров'ям, тобто через з Брянської області, через Київщину, Сумщину, туди вниз. Тобто зараз її немає, але ще вони залишаються зразки. Ми не знаємо скільки. Точно, що не сотні, можливо, десь десяток, я так припускаю собі. Є аналітика від Інституту вивчення війни, пропоную на неї теж звернути увагу, яким чином росіяни, скажімо, змінюють свою поведінку на фронті. Через брак військової підтримки України з боку США Росія вже повертається від позиційної до маневреної війни на полі бою. Це збільшує ризик поразки України у війні, що загрожуватиме НАТО катастрофічним посиленням Росії, зокрема й за рахунок людських ресурсів та оборонного комплексу України. Про це все пишуть, власне, в аналітиці, в аналітичній статті Інституту вивчення війни. Аналітик цієї інституції Фредерік Каган, він про це випустив окремий такий матеріал. Що нам з цього належить розуміти? Зміна підходу, зміна того, як виглядатимуть російські маневри. Як це відіб'ється на фронті і на українському війську? Давайте зразу зазначимо, росіяни адаптуються постійно. В них, як би ми не вважали там тупими, недолугими, орками, вони можуть адаптуватися. Вони постійно проводять роботу над помилками.
постійно враховують і постійно змінюють свою тактику. Там одна, друга, третя. Вони шукають такий собі таку виграшну комбінацію, яка призведе їх до успіху. Звісно, там є прогалини, в них є приколи, факапи, але є, на жаль, багато вдалих моментів. Зараз вони користуються вікном спроможності. Це не є таємницею, все це бачать, розуміють. 7 місяців майже проблема з голосуванням допомоги від Сполучених Штатів. Європейські партнери мнуться ось з системи протиповітряної оборони, вже вийшли на питання, давайте ми в оренду будемо брати, давайте Нідерланди кажуть, окей, ми хто викупати у тих, хто не хоче продавати, бо літаки, на жаль, зараз в Росії роблять велику роботу на фронтах і змушують відступати наші війська під тиском цих ось керованих авіаційних бомб. Є напрямки, де росіяни зменшили свою активність, наприклад, Куп'янськ. З останніми днями там фіксувалося, орієнтовно, це дуже приблизно, 3 боєзіткнення на день. Не десятки, наприклад, і не сотні, не більше за сотні, як це було на Авдіївському напрямку, а десь 3. Тобто зараз росіяни змушені перефокусуватися на різних напрямках, десь зменшити інтенсивність, але посилити на часовому ярі. Вони користуються вікном спроможності, ще раз, боєприпасів немає, з людьми проблема, авіації немає, своєї протиповітряної оборони і навіть в своїх пабліках вони вже... Це не хизується. Вони кажуть, караул, це ж погано, нас просто через те, що українців немає боєприпасів, нас просто кидають всіх для того, щоб поки боєприпаси українські не приїхали, захопити якомога більше території і за умови виходу на переговорні якісь там процеси сказати, так, ми тут захопили, це все наше, а от те, що ми не захопили, це ваше. Тобто це в останній момент захопити якомога більше території. Ну, зараз так, вони скупилися, зосередилися на Донецькій області часів Ярта, що ми зараз спостерігаємо. Є ось і припущення про те, що це все може бути таке, знаєте, активізація, може бути приурочена до так званого 9 мая. Це теж така не нова історія для росіян, зокрема для... Там інаугурація, там день інаугурації. 7 травня, 9 травня – це мракобєсі, дід на палки оносити. І я бачу, як сприймається будь-яка перемога до цієї дати. Спочатку це було президентські вибори постійно, президентські вибори не почалися в Росії, але постійно їдуть якісь офіцери, генерали, їх нагороджують, просто іконостасами вішують. І зараз така ж сама історія. Знищений танк «Леопард», там грошові винагороди пороздавали. Тобто будь-яка, навіть якась маленька, дрібна перемога, вона винагороджується просто від вольного. Ну так, це російська, скажімо, російський паттерн і російська логіка. Разом з тим, натомість, ми бачимо і в західних медіа певну зміну, мені здається, підходу, зміну оцінки. Щораз частіше я особисто зустрічаю, знаєте, публікації з заголовками на кшталт «Що буде зі світом, з Європою, з НАТО?» По-різному там буває, але «Що буде після поразки України?» Такі матеріали зустрічаються частіше. Про що це може свідчити? Бо війна не програна, і ми чекаємо, наприклад, упродовж найближчих днів, найближчої суботи на підтримку американським конгресом законопроекту про підтримки України. І тут з'являються ось такі артикули. Ну, давай так, статті завжди були різні. На початку війни вони нам теж не подобалися. Ну, згадайте, будь ласка, оця ось класика про не питання, чи впаде Київ, питання коли. Ну, всі просто там сивочолі аналітики казали, 100% якісь полковники, генерали, відставці, 100% впаде. Не впало. Так, нам потім були такі більш обнадійливі статті, що ось Україна, вона просунулася, 22-й рік, Харківська область, Херсон повернула, 23-й рік, це взагалі буде просто, там, не знаю, під знаком України, літаки будуть, танки будуть. Не склалося. Тобто, ще раз, це преса, вона пише тенденційно. От є тенденція там негативна для України, пишуть негативно. Потім перевернеться ситуація зараз голосування, дай Боже, от, наприклад, проголосують, все ж таки виділять ту допомогу, яка була передбачена. От, до речі, Білий Дім каже, ми підтримуємо те, що спікер Джонсон виніс, будь ласка, давайте голосувати. То я впевнений, що наступного тижня заголовки вийдуть зовсім іншими, що ситуація на фронті, вона вже не така критична, як була тиждень тому. Тобто, це все тенденції, які намагаються накладати на там певні майбутні події.
Але разом з тим, до речі, та ви абсолютно слушно говорите, що це історія заголовків, це історія того, як позиціонують себе, по-перше, журналісти, по-друге, певно, редакції, тобто медіа. З іншого боку, мене особисто, я особисто відчув таку дещо зміну в наративах навіть української сторони, офіційно Києва і президента Зеленського, коли кілька днів тому він сказав про те, що, ну, там я не буду дослівно зараз цитувати, та, але сенс був такий, що в разі відсутності допомоги, якщо буде брак західної допомоги, ну то Україна може програти цю війну. Програти війну, щось такого з вуст президента я не пригадую від 24 лютого. Цього тижня, по-перше, до кого це було скероване, і чи ви теж зауважили, що дійсно от щось змінюється теж в офіційній риториці? Ну, офіційній риториці змінюється, бо не можна постійно говорити, ми переможемо. Ми бачимо, якою ціною, ми бачимо, скільки загиблих наших хлопців та дівчат. Ми бачимо, що американці 7 місяців не голосують. Європейці кажуть, да, ми допоможемо, але не завжди слова кореспондуються з діями, з реальними вчинками. І це, на жаль, проблема не тільки теперішньої ситуації, це завжди у політиків було. Протиповітряна оборона, пан Кулеба каже, він вже навіть прийшов на, ну, не досить дипломатичні висловлювання, каже, дайте нам ці довбані комплекси протиповітряної оборони, не дуже дипломатично, але свідчить про те, що попередні зусилля, вони дорівнювалися нулю, от взагалі. І ми бачимо, що постійне просування росіян є повзуче. 100-200 метрів часів яр вже на східній околиці заходило декілька росіян, їх вибили, звісно, але штурми йдуть. І тому в цій ситуації важко казати, ми вийдемо на кордон 91-го року. Чим? Якими зусиллями? Авіація? Червень, липень, можливо. Можливо, серпень, можливо, вересень. Ніхто не знає. А скільки буде тих літаків? Так, нам передають, от там Нідерланди кажуть, ми там передамо. Скільки є пілотів? Більше, чим у нас є підготовлених пілотів, наземного персоналу, літаків у нас не буде. Не буде такої історії, що виходить український пілот і каже, так, на чому сьогодні полечу? На тому зелененькому, на тому синенькому, як там, знаєте, в цьому інстаблогери, там, сьогодні на Феррарі, сьогодні на Ламборджині. Ні, буде пілот, буде літак. Не буде пілота, літака не буде. Тому і пан Залужний казав, що літаки ще тоді, коли він був главком, що літак вже не є тією сільвербулет, якою можна вбити там 100-500 росіян і просунутися. Так, це допоможе прикрити небо. Так, це допоможе відбити російські атаки, наприклад, там Запоріжжя, знищити російську авіацію в повітрі. Але от також масштабно, поки що це не, ну, він не вбачає, ну, політичне керівництво не вбачає, і тому змушено виходити, ну, не то, що дуже-дуже гіркою правдою, але перші такі початки, це дуже неприємно, але ми повинні це усвідомлювати. Сьогодні з'явилася, буквально там годину тому з'явилася інформація про візит віце-канцлера Німеччини Роберта Габека до Києва. Видання, німецьке видання РНД про це повідомило. Габек підкреслює, що його візит є знаком того, що Німеччина повинна і буде надавати тривалу підтримку Україні. Ну, там говорити про те, що це раптовий візит, неочікуваний. Ми до цього призвичаїлись, так, направду, за останніх там пару років, тому що всі ці візити є неочікуваними і не анонсованими. Але те, про що він говорить, так, це важливі для нас посили. Але чи після таких візитів, і от властиво, якщо людина фізично перебуває в Києві, це віце-канцлер, та чи дійсно можна чекати на зміну підходу? Може, мені йдеться радше про інтенсивність, тобто вони по нашій стороні, але питання того, наскільки інтенсивно, наскільки рішуче. Давай так, Німеччина взагалі повністю змінила свій підхід. Ну, згадайте, будь ласка, ну, я постійно наголошую на цьому прикладі. Початок війни, 10 тисяч шоломів від Німеччини, і ні шоломом більше, все, забули. Зараз Німеччина б'ється над додатковою системою Петріот, оголосила, що буде передавати. Оголосила 2 місяці тому про початок будівництва нового виробництва боєприпасів в Нижній Саксонії на території Rheinmetall. Так, там місячна буде потреба українських військ у снарядах вироблятися лише за рік, на жаль. Але тим не менш, Німеччина нас підтримує. Тому я дуже закликав би ваших поважних слухачів і глядачів прибрати свої віртуальні руки з горла канцлера Німеччини за ці тауруси. Ну, не хоче він давати, ну, він боїться, він побоюється. Тому, ну, ми дякуємо за те, що вони дають і так. Тут ці ракети до протиповітряної оборони, цей Петріот, ну, 1,2 мільярди євро, ну, доларів.
доларів на секундочку вартість. Це шалені кошти. Тому ще раз дуже дякуємо Німеччині, дуже дякуємо Нідерландам за підтримку. Є допомога, але вона неспішна, як в принципі все європейське, бо європейці дуже-дуже довго розмірковують, дуже зважають, а потім щось починає діяти. У нас цього часу немає. І можливо, як варіант, віце-канцлер приїхав. Я не скажу, що можливо з ідеями, що робити далі, але можливо з пропозицією проговорити з Зеленським або з вищим політичним керівництвом. А як буде далі, якщо росіяни продовжать це просування? Що робити? What's next? Тобто ми повинні завжди зважати, що далі. Так, коротке планування – це супер, але повинно бути довге. Раптом піде щось не за планом. Бо, як сказав пан Кулєба, у нас немає плану Б. Це виглядало дуже необнадійливо і дуже депресивно. Повинен бути і план Б, і план С. Обов'язково. Ну так, але для того, аби розуміти, що надалі робити, треба розуміти, яка буде інтенсивність військової підтримки. Та? Тобто, чому я про це зараз говорю? Мені видається, що політично з Києва давним-давно надійшов абсолютно чіткий сигнал, що належить робити. Тобто це справедливе закінчення війни і звільнення всіх територій. А відтак, ну то можливо пан Габек або навіть пан Шольц мав би їхати із цими питаннями і пропозиціями десь там за океанську столицю, до Вашингтону, а не до Києва. Ну бо позиція Києва зрозуміла, це справедливе закінчення війни. Справедливо, але є позиція сили, на жаль, ми повинні це враховувати. Є Росія, яка ще раз математично більше в людях, в території, в ресурсах. Вони готові забрати гроші із віддалених регіонів, хай вони з голоду подихають, і перепрошую, російські громадяни, але забрати гроші на війну, платити найманцям. У нас такої можливості немає, на жаль. Снаряди в них є. Є військ Лаоці, Іран, Північна Корея, які забезпечують снарядами. У нас снарядів немає. Ми повинні, окей, ми правильно розраховуємо з вами, повинно бути справедливе закінчення, але є правило сильного. Я сильний, я не вважаю, що ваше правило європейське так буде працювати. Давайте згадаємо, будь ласка, приклад Західної і Східної Німеччини, коли так, після Другої світової розділили Німеччину. Окей, німці могли теж спозиціонувати. Ми хочемо повернути Східну Німеччину. Яким чином? Там стоїть радянський совок, їх більше, танки більше, всього більше. Що вони зробили? Вони зробили чудову економіку, чудовий спосіб життя. І от постійно наголошую, будь ласка, згадайте, німецький оцей Берлінський мур, він був зруйнований. З якої сторони? Завжди згадуйте. Зі східної. Вони хотіли пепсі-коли, вони хотіли джинси, вони не хотіли штазі, вони не хотіли комуністичну цю партію, вони хотіли жити там. І вони вже ламали, бо спосіб життя в Західній Німеччині був набагато краще, ніж у Східній. Тобто, але пройшов певний період часу, і ми це теж повинні враховувати. Ну так, але бачите, чи дійсно ми можемо цю ситуацію порівнювати? Тому що якщо ви говорите про їхні прагнення, такі щоденні, які впливали, звичайно, на їхні бажання і на їхні дії, коли вони руйнували той Берлінський мур, ну то чи так це виглядає зараз в Росії? Тому що нема Макдональдса, може бути, воно якось інакше називатися, але бургер отримаєш. Даруйте за те, що назву конкретну фірму, але просто так з цікавості оглядав російські ефіри. Ну, наприклад, прокладки Котекс вони рекламують і вони є на полицях. Тобто я це не для іронії зараз говорю, а тому що пепсі-кола умовна не зникла. І тому чи дійсно варто чекати, що вони той умовний мур поламають? Мені про це йдеться. Ні, ну окей, ми з вами розмірковуємо, якими силами. Одна справа, коли у нас є, наприклад, велике виробництво танків, велике виробництво ракет, і ми готові, там, у нас цих ракет, ми можемо ще там роки 4 закидувати кожного дня російську територію, і ми будемо тільки ще більше робити. Людей багато, грошей багато. Ну давайте так, з грошима важко. Якщо, не дай Боже, хтось з західних наших друзів скаже, так, хлопці, ви тут, ми вже в помилися, ми не можемо вам давати гроші на фінансування. Яким чином нам шукати гроші звідки і підтримати свою економіку? А з озброєнням, так, ми щось виготовляємо, питань нема. Ми не знаємо, в яких масштабах, це велика державна таємниця, але цього не вистачає. Українці, давай так, президент сказав, співвідношення по снарядах один, здається, до 10 вже доходить. Тобто на один український постріл приходиться 10 російських. Карл, на секундочку, 1 до 10. Авіація, 1 до 30. На один український літак
30 російських. Ну чим зараз можна просуватися? Я ще раз, це не зрадофільство. Ну бо ми повинні рахувати, чим, якими ресурсами, якими потужностями і скільки з нами будуть наші західні друзі. 7 місяців пауза в американській допомозі, це взагалі не надихає. А скоро, на секундочку, в жовтні місяці буде новий цей ось фінансовий рік. І що, знову буде таке голосування в 7 місяців? Знову затягування буде? Ну, ми тоді так точно не випливемо. Ну так, тому є великі сподівання на найближчі дні, і це, до речі, буде наступна тема для спілкування. Вже після новин мені йдеться про рішення Конгресу. Найправдоподібніше в суботу ввечері вони будуть голосувати там у Сполучених Штатах Америки. Ну а Джо Байден своєю чергою сказав, що підпише цю ініціативу щодо підтримки України. Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України, з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.